Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз ми йдемо на збори підприємців з України. Мене підвезли, зараз покажу вам, яка сім'я чудова. Паша і п'ятеро дітей. Одного звати Богдан. Ти сам сказав, ви подивіться, скільки людей. Бачите, стули поставили, Віта на місці. Хочу сказати, що бізнес-клуб ми хотіли відкрити ще до війни, коли почалась до 24 числа. Ну так вийшло, що почалась війна, і ми почали займатися другою роботою, допомогою, збором допомоги і всім остальним. Зараз ми подумали, подивилися, дуже багато друзів приїхало, дуже багато дівчат, хлопців приїхали, які люди хотіли б познайомитися. Тому ми сьогодні перша зустріч у нас – це знайомство з усіма, познайомитися, хто чим займається. Скажу про себе, да, я голова громадської організації, я в Туреччині проживаю вже 30 років. Да, головою громади я стала в 2009 році. Також я і директор журналу «Business Woman», який теж дуже багато, 5 років, він вже в Києві сходить. Тому, якщо цей, ви можете звертатися до нас за всею допомогою. У нас є п'ятиповерхове приміщення в центрі міста, це нашої громадської організації. Там у нас і українська суботня школа була. Зараз ми хочемо, плануємо, так як зараз наскільки діток багато приїхало в Анталію, да, і наша школа, і та, що в Коні Алтин, вона не може всіх прийняти, і дівчата не справляються, тому ми з нашими дівчатами подумали і вирішили, що ми будемо теж так же ж приймати всіх діток, які проживають іменно в центрі міста або в Ларі. Да? Їм буде ближче до нас з'їздити, тому що до вас туди, в Коні Алтин, люди, які їдуть, їм дуже тяжко. Так. Якщо є які питання, будь ласка, звертайтеся, я дам свій номер телефону і будемо на зв'язочку. Дуже дякую всім за те, що ви прийшли і сьогодні разом з нами тут. У нас дуже-дуже багато проєктів. Я думаю, що кожна з нас розкаже потім, пані Анічка розкаже, Мар'яна розкаже, і багато дівчат, які тут є, вони розкажуть про всі наші проєкти. Да? Ну, хочу сказати, що в нас один проєкт є дуже такий інтересний, мені його сьогодні предложили, турецька сторона, вони сказали, це чисто для українців, ми хочемо для ваших діток зробити такий фестиваль, який буде проходити 2-3 числа на Коні Алтин в театрі. В Україні. Моя особиста робота була яка? Я здійснювала супровід бізнесу в Україні. Ми забезпечували безпечний рух активів, здійснювали захист бізнесу, захищали активи, да, забезпечували рух грошових коштів. Це Україна, да? Наприклад, один стікер жовтий ви пишете тим, що ви займалися в Україні, звідки ви, своє прізвище, ім'я. На другому стікері, на блакитному, ви пишете, чим ви займаєтеся тут. Якщо не я наведу приклад про себе. Я Світлана Мороз, таки залишилася адвокатом. Наразі тут, за Анталією, ми здійснюємо дистанційний супровід бізнесу в Україні. У нас є клієнти, які залишились, які працюють, продовжують працювати. Більше того, у нас від наших клієнтів з'явився попит забезпечувати рух грошових коштів по всьому світу. З України в Європу, з Європи в Україну, в Китай і так далі. Тобто ми також цим займаємось. І для себе я тут почала займатися нерухомістю в Анталії. Я вклала грошові кошти, придбала нерухомість, далі буду здійснювати її перепродаж. Тому тут також можу бути вам корисна. Якщо ви нічим не займаєтесь і ви ще себе не знайшли, то на синьому пишіть, що вам треба, яка допомога треба. Які контакти, які рекомендації, тобто що вам зараз, якщо ви ще себе в пошуці, да, але потрібно вам щось зараз тут, тобто пишіть. Окей? Якщо потрібно буде якась реклама вашої фірми, щось нове відчиняєте, так, відкриваєте, і вам потрібна допомога. Я не скажу, у мене на одному каналі багато підписників на українській, в Туреччині і невеличкий канал, але зможу дати рекламу і там, і там. Звичайно, безкоштовно. Зніму чи офіс ваш, чи вашу роботу. Тобто, чим зможу, чим не зможу. Звертайтеся, будь ласка. Тож, звичайно, ми переможемо. Це знають всі. Дякую. Одеса, фурнітури для стекла. Зараз волонтер, екіпіровка, амуніція в Україну. З консульською підтримкою і так далі. Не вистачає машин. Не вистачає машин. Машини зараз досматривають в Румунії, в Болгарії.
требует взятки. Мы застряли сейчас и не можем провести 5 тонн. И еще где-то будем отправлять тонн 3-4. В Одессу, Львов, Черновцы. Амуниция, разгрузки, экипировка, берцы. Кто может помочь с машинами, пожалуйста, все контакты здесь есть. Але коли переїхала сюди і почала вже вивчати турецьку мову для себе, то, звичайно, всі мої друзі, дізнавшись, що я маю великий досвід викладання, кажуть, давай переходь на турецьку, швидко це все роби. І, звичайно, все це перейшло на турецьку, все це виросло за 10 років в школу турецької мови, також підтримку всіх тих, хто переїжджає, веду свій блог в інстаграм, допомагаю деякі документи оформити, що краще зробити, які традиції. Тобто всі питання, які у вас виникають, в принципі, що, де, куди, по чому, треба, не треба. Все, що стосується мови, стосується культури, можу допомогти, будь ласка, звертайтеся. І якщо потреба в вивченні мови, також буду допомагати всіми силами, те, що в мене є, нашим любим братам-українцям, як то кажуть. І рада бачити вас в такої великої кількості сьогодні тут. Дякую. Марина, дякую. Я навчаюся у Марини, вона має... Я теж навчаюся у Марини. Так? Так. Вона має онлайн-курс, дуже зручно, у мене троє дітей, відповідно, я вдома. Дякую. Всім раджу. Дякую. Групі скинете посилання. Так, скину і можна візитку. Все дуже класно, понятно. У мене займається 12-літня дочь, я ми в місті суперпреподаватель. Я із Чернігова. Мене звати Ірина. Я переїхала, мабуть, 5 березня, покинула Чернігів. Тобто, хоч і новенька, але я до цього жила в Турції, то знаю мову турецьку. Я тут можу сказати, як вдома. В Чернігові за 6 років я заснувала SMM-агентство. Я думаю, більшість знає, якщо хто не знає, розкажу. Це просування бізнесу будь-якого в Instagram. У мене в агенції було 5 дівчат, це таргет, кожен за щось відповідав. Зараз вони всі роз'їхалися, хто в Україну, хто в Німеччині, хто в Австрії. Але ми можемо з нашою професією працювати онлайн. То зараз ми перекваліфіковуємося, будемо також робити англомовну сторінку. Але, в принципі, якщо ви хочете, чи ваші знайомі в Туреччині також просувати свій бізнес, це до мене. Все це робиться онлайн, робимо дуже якісно. І кваліфікацію особисто я вже 7 років являюся SMM-менеджером і є дуже багато успішних міжнародних проєктів. Наприклад, ми зробили відомими на весь світ дівчат-діджеїв з нашого міста, тобто дівчинка з Чернігова. Ми навчили їх, як грати правильно музикою, і я робила їм тури в Індонезію, в Америку, по всій Європі. Силами Instagram можна зробити відомим навіть дівчинку, як то кажуть, із села, а не з Києва, а в будь-який бізнес також можна підняти. Будь ласка, звертайтеся. Мене звати Марія Ліславська. В Україні останні 4 роки я присвятила громадській діяльності. Я з міста Ірпінь, а очолювала, заснувала там громадську організацію «Благодім», яка займалась допомогою мамам з дітьми у складних життєвих обставинах. Також я керувала благодійним магазином, тобто у нас фізично в Ірпіні був благодійний магазин, який збирав одяг і допомагав людям, які його потребували. Ми в місяць роздавали близько 2 тонн одягу щомісяця. На жаль, так як організація жіноча в Ірпіні, ви знаєте, що зараз відбувається, я, чесно кажучи, навіть не знаю, що з нашим зараз там офісом і магазином, невідомо. Всі жінки здебільшого роз'їхались з дітьми, хто керував цим процесом. Якщо казати про професійну діяльність, тобто там, де я заробляю гроші, да, тому що це громадська діяльність, за фахом я журналіст. І, в принципі, проєктну таку діяльність веду, запускаю безліч проєктів в будь-якій креативній, медіа, рекламній індустрії. Багато років на телебаченні пропрацювала, створення рекламних роликів, професійного відео. Навчаю роботі в кадрі, все, що стосується не боятися камеру, говорити на камеру, жести, міміка, як ви виглядаєте. І те, що стосується створення
бренду вашої компанії і просунення через піар-стратегію. Це до мене, якщо що, цим я займаюся. Приватний підприємець, маю мережу невелику магазинів побутової техніки та мобільних телефонів. На жаль, зараз бізнес стоїть. І тут ще я себе не знайшла, але, можливо, щось і знайду для себе якось. Десь в новому ключі. Я з міста Харкова. В Харкові я мала декілька фітнес-клубів, працювала по системі франчайзингу. Це жіночий фітнес-клуб FitCures. На даний момент ми не працюємо, звичайно. Тут я себе не знайшла. Те, чим би я хотіла займатися, ну, мабуть, таки продовжити свою справу далі. Тому що займалася цим більше 10 років. І я бачу в цьому велику потребу, особливо для жінок, тому що у нас були жіночі фітнес-клуби. І планую, і я думаю, в мене це вийде, відкрити тут такий же жіночий фітнес-клуб. Доброго дня, мене звати Анголенко Сергій, місто Харків. Наша компанія працювала в сфері виробів із нержавіючої сталі для фармкомпаній, для поліклінік, стоматологічних кабінетів. Сюди ми приїхали з дружиною в початку грудня. Приїхали сюди на лікування, так ми тут поки що залишаємося. На даний момент хотілося б вивчити, напевне, мову, тому що без мови трохи складно в чужій країні. Ну і, напевно, освоїти ту онлайн-професію, тому що поки що неможливо повернутися в рідне місто. У мене все. Ми приїхали сюди на операцію, яка пройшла на сьогоднішній день, як бачите. До вас ми прийшли, щоб познайомитися, щоб побачити, зустріти когось, з ким можна спілкуватися по інтересах. Я працювала в Харкові бухгалтером, економістом. На сьогоднішній день також продовжую працювати дистанційно. Серед того, що просто хотіли б знайти нових знайомих, скажімо так. Якщо у когось будуть питання, звертайтеся до вас. Мене звати Токарєва Марина, я з міста Бучі. Приїхала сюди на початку березня. По життю займаюся підприємництвом у фітнес-індустрії, але я більш орієнтована на фітнес-бізнес. Я допомагаю відкривати фітнес-клуби, супроводжувати, налагоджувати систему. Останнім часом займалася більше антикризовим менеджментом, адже ковід завдав дуже великих збитків саме фітнес-індустрії, тому я орієнтувала більше підприємників на пошук нових стратегій, ідей. Зараз намагаюся консультувати онлайн, тому що деякі підприємці розпочали свою діяльність. Тому якщо комусь потрібна буде допомога в запуску, в розрахунках, в бізнес-планах, в підбору та пошуку персоналу, можливо, просто підприємництво, хтось дистанційно хоче працювати і якась допомога, просто консультація, тому що я займалася навчанням в онлайн-університеті, тобто для підприємців, для менеджменту стосовно підбору персоналу, управління персоналом і таке інше. Тому намагаюся щось консультувати в онлайн, але якщо комусь потрібна буде допомога або дистанційно якось знайти хтось, комусь сфера фітнесу потрібна там, тому що зараз навіть ЗСУ шукали якісь килимки там з фітнес-індустрії, тобто все, контакти є, тому якщо що, звертайтеся. Я трошки розбавлю ваш серйозний збір, тому що я дуже несерйозної професії, я художник в Україні. Я теж була художником, у мене було багато виставок в Києві, в Європі, в Бельгії, в Венеції і так далі. І півроку тому я вирішила здійснити свою мрію, повернутися в Анталію, де я жила 10 років тому і знала турецьку мову і була щаслива. Я повернулася сюди, не знаючи, що буде війна. І пані Віта прийняла мене в українській родині, і ми відкрили знову, як і 10 років тому, студію з малювання. І всім, кому дуже тяжко, хочеться щось вималювати, арт-терапія,
дітей привезти на малювання. Будь ласка, велкам до мене, в нашу українську родину, в наш гостинний п'ятиповерховий будиночок з величезним українським флагом. Мене звати Ольга Адам, і я з задоволенням буду займатися з вашими дітьми або з вами, або розмалюю вам футболки, сумки, сукні, що ви хочете. З якого віку дітей? З любого. З 3 років, так. 3 років. Будь ласка, ви разом через те вирішили, що хто сюди буде. Мене звуть Віра, ми з Києва. В Києві займалися продуктові магазини формату дома невеличкого формату із випічкою, із кавою, із собственною кулінарією, якою займалася Вікторія. На даний час в Анталії ми поки що себе не знайшли. Я планую ближайшим часом все-таки повертатися додому. Вікторія залишається тут з внуками. Що б хотіли? Хотіли, щоб був мир, щоб не було війни, щоб можна було працювати. Хотілося, що корисно, щоб, як то звикли, так, що все-таки якось в житті все повинно йти на краще, на, що ти бачите, якийсь позитив у всьому. Ну, мабуть, все-таки, якби була можливість, щоб це все було як-то простіше і дешевше, все-таки завозити, мабуть, додому, на Україну продукти харчування, може ще щось, може битову хімію. Ну, так. Хочеться додому. Я прийшов з Києва, займався будівництвом. Тут поки ще нічим не займаюсь. Будемо дивитися. Так. Всем привет! Меня зовут Саша, я с Харькова, вся моя семья с Харькова. Мы не планировали оказаться в Турции, но так сложилось, что как и все убегали и попали сюда, буквально пару недель назад. Вся моя семья, мы все врачи, у нас в Харькове своя косметологическая и дерматологическая клиника. Поэтому, девушки, если вам нужны будут какие-то процедуры, пожалуйста, всегда обращайтесь. Также по поводу деток, консультаций дерматологических, всегда рады помочь всем, кому это будет нужно. Вот. Поэтому свои контакты оставлю, всегда рада вам помочь. Спасибо. Я Александр, сюда приехал еще до войны, приехал сюда в ноябре на реабилитацию по здоровью. К сожалению, не получилось вернуться после реабилитации. Остались семьей здесь, семье просто повезло, она приехала ко мне на день рождения 19 февраля и просто остались здесь, не успели уехать обратно вместе. Ну так повезло просто, что не увидели того, что происходит в нашем родном Харькове. Вот. В Харькове занимался 3D-сканительностью, продавали электричество, газ, ну, эти новые направления. Вот. А здесь, собственно, сейчас занимаемся, ну, знакомо где-то консультируем. То, что за этот период времени что-то здесь по Турции изучили. Ну и учим, изучаем рынок. Я думаю, что скоро война закончится, надо будет восстанавливать родные города и чем-то сможем помочь в этом направлении нашей Украине. Спасибо. Здравствуйте. Меня зовут Виктор, я юрист, приехал випадково с Киева. В лютом вас залишився. Поки нічого не роблю, відпочиваю. Добрый вечер всем. Меня зовут Владимир, я из города Запорожье. Тоже не планировали оставаться, приехали в гости к сестре. В отпуск приехали на 10 дней, но так сложилось, что тоже остались. Можно сказать, застряли. В Украине занимался в сфере продаж велосипеды и автомобилей. А в Турции, ну, благодаря тому, что здесь есть родственники, вот только сегодня договорились с родственниками, они занимаются в сфере продажи БУ компьютеров, ремонта компьютеров, видеонаблюдения системы, охранные системы, системы пожарные, системы оповещения. Что если нужно будет кому-то, мы потом уже позже в чате выложим, ну, мало ли, кто-то будет обустраиваться, кому-то нужно будет ремонт компьютеров, поэтому обращайтесь, приятно со всеми познакомиться.